Коцюбинці судяться за майно громади. Ще у 2006 році селищна рада за головування Василя Пікулика створила спільно з «Мастеренерго» ЗАД «Коцюбинські теплові мережі». У 2015 році товариство припинило сплату за отриманий газ. Взимку минулого року селище опинилося на межі катастрофи. Постало питання про відключення опалення. Прокуратура Київської області відкрила кримінальну справу. З даного приводу ще взимку було порушено дві кримінальні справи. Перша була за фактом привласнення коштів населення, тому що вони платили за опалення, а за газ теплопостачальник не платив. І друга кримінальна справа за фактом неправомірного привласнення об'єктів інфраструктури, зокрема цілісного майнового комплексу, куди увійшли дві котельні. 6 вересня відбулось чергове судове засідання по справі. Прокуратура в обласному суді вимагала визнати підприємство «Мастеренерго» недійсним та повернути котельні у власність селища. Прокуратура Київської області взагалі оскаржує законність підстав набуття права власності акціонерним товариством «Коцюбинські тепломережі» на спірне нерухоме майно. Суд пристав на бік прокуратури та постановив повернути котельні у власність селища. Встановити товариство з обмеженою відповідальністю «Мастеренерго» на користь прокуратури Київської області. Ми позитивно і схвально відгукуємося щодо рішення, яке було прийнято. Однозначно, це є позитивне рішення. Фактично, в судовому порядку було доведено, що котельні в селищі Коцюбинському, яке експлуатувала «Мастеренерго», були відчужені неналежним чином. Ми повернули майно громаді. А вже за годину після першого засідання селищному голові довелося представляти інтереси громади в іншій судовій справі. Два роки тому фірма «Крайбуд» звернулася до господарства суду Київської області з позовом до Коцюбинської селищної ради про стягнення понад 4 мільйонів гривень за реконструкцію каналізації. Проте Ольга Матюшина стверджує, що роботи взагалі не виконувалися. Фактично, з цим питанням я зіткнулася на другий день після оголошення результатів місцевих виборів 2015 року. Прийшло два нібито співзасновника ТОВ «Крайбуд» з вимогою, щоб їм заплатили кошти нібито за реконструкцію каналізації. Але питання в тому, що каналізації ніколи не було в приватному секторі. Суд вирішив перенести розгляд цієї справи на 11 вересня. До цього часу представники прокуратури мають змогу більш ретельно підготуватись до засідань. Марія Марчук, Богдан Ляховець, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».